для повного завершення робіт орієнтовно треба 80 мільйонів гривень. На даний момент генпідрядчик протягом 8-11 років виконав робіт на суму 61 мільйон гривень. А саме цікаве для мене, як я ще був тоді депутатом обласної ради, це проміжні опори і стояни на суму 31 мільйон. Я би хотів це перевірити спочатку. Тому що тоді за мене вже сума вражала, бо у 2008 році долар був трохи інший. З тим треба розібратися. Але для того, щоб запустити нормальне сполучення, хоча б треба той тимчасовий міст привести в порядок. Оце будемо сьогодні дивитися, як зробити. А далі будемо думати, ну, ви ж розумієте, яка ситуація зараз. Я знову ж таки можу вам сказати, що грошей в державному бюджеті на все виконання всіх цих завдань немає.